Журналісту можна розказати? Дивіться. Ну, розказуй. Ви так красиві. О, Дід Мороз! Борода і звати. Прошедший заповнився і хорошим, і плохим. Розказуйте. Подивіться. Хорошим, ну, завжди у чоловіка є все хороше. А плохим – війна, всіх убивають, це політичні всякі дії, це все. Надіємося, що в новому году цього не буде. Буде все хорошо і все красиво. А що ждете від наступного року, який вже сьогодні наступив? Що буде все хорошо. А що хорошо? Лучше, ніж в тому году. Надіємося на лучше. На что пожелаете всем жителям? Мира! Мира в Украине! А себе? Здоровья выдержать это все!